компанії, які ми вкладаємо. Зараз триває відновлення катка, розповідає власник Олександр Скріпін. На даний момент витрачено на заміну теплового екрану 30 тисяч гривень. А по айсматам ще на даний момент роботи до кінця не довели. Не довели роботи до кінця. Олександр Скріпін говорить, що в цьому році каток запрацює, але у зв'язку з ремонтними роботами дату відкриття можуть перенести на 2 тижні. Раніше мали відкрити 19 грудня. Каток зіпсований водієм автомобілю. Очевидці викликали патрульну поліцію. Екіпаж, прибувши на місце, встановити водія або транспортний засіб не вдалося можливим. Свідки були, декілька чоловік, але вони не могли сказати, яка саме була модель транспортного засобу. Тому на місце викликали слідчо-оперативну групу центрального відділу поліції. Зараз справою займаються працівники головного управління національної поліції у Миколаївській області, говорить власник катка Олександр Скріпін. Нами були подані всі документи. Далі займається поліція. Відповіді на даний момент від поліції ми не отримували. Працівники головного управління національної поліції у Миколаївській області готові спілкуватися із журналістами Суспільного на цю тему, але через інформаційний запит. Тож ми надішлемо запит та повідомимо про дії поліції відносно даної ситуації. Нагадаємо, 3 грудня близько 19:00 водій автомобіля виїхав на каток, що розташований на вулиці Адміральській біля Соборної площі, та проїхався по ньому. В результаті було продавлено тепловий екран та пошкоджено покриття на основі айсматів. Ситуацію зафіксовано на міські камери спостереження. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.